Особливий день сьогодні для християн. Щороку на 40-й день після Великого Воскресіння віряни відзначають свято Вознесіння. А оскільки Великдень цього разу православні і католики мали в один день, то і Вознесіння святкуємо разом. Як правильно провести цей день і про його значення для усіх християн, розпитаємо у священика архімандрита Лаврентія Благочинного Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Вітаємо вас, дякуємо, що завітали, і вітаємо вас зі святом, власне, користуючись нагодою. І насамперед, варто зауважити, що справді Вознесіння Господнє – це дуже велике свято для християн, і хочеться пригадати трошки історію. Що говорить нам Євангеліє, як це свято взагалі з'явилося? Підстави для святкування Вознесіння Господнього ми знаходимо в Євангеліях від Марка і Луки. Угу. Власне, Євангеліє від Луки більш повно описує цю подію, і оскільки апостол Лука є автором книги «Діянь апостолів», яка ніби продовжує ті події, що описані в Євангелії, то і про Вознесіння ми теж знаходимо там відомості. Коли Ісус Христос воскрес, то на протязі 40 цих днів, які ми проходимо, згадуючи свято Пасхи і до свята Вознесіння Господнього, Господь навчає апостолів таємницям віри. Тобто, про ці речі немає детальної вказівки в Писанні, немає точно розписано, що саме Господь відкриває, як Він навчає апостолів. Але священні письменники саме це і мають на увазі, що Христос перебуває з апостольською громадою, постійно являючись їм і відкриваючи таємниці віри. І оскільки число 40, власне 40 днів, є досить вагомим в усьому Писанні, то і цей період теж має велике значення і закінчується саме цим 12-тим святом Вознесіння. Коли наближається свято Вознесіння, Христос збирає у своїх учнів на Оливній горі, на Єлеоні, і дає їм останні настанови. Учні бачать, як їхній божественний учитель піднімається вгору, аж поки не пропадає з поля зору, як говорить євангелист, світла хмара закрила його від погляду. І найголовнішим моментом у святкуванні Вознесіння є обітниця Господа про його друге пришестя. Христос, віддаляючись від апостолів видимо, залишається із ними разом і обіцяє, що інший утішитель прийде і сповістить вам усе, про що я говорив. Тобто, це свято Вознесіння – своєрідне пророцтво про наступний великий день, День Святої Тройці, П'ятдесятницю, який цілком справедливо можна назвати Днем Народження Церкви. От. Тому ці три свята, вони знаходяться в безпосередньому зв'язку, і я маю на увазі Воскресіння, Вознесіння і Тройця. Ці святкування знаходяться в безпосередньому зв'язку, і це і відображено в тому, як обчислюються дати їхнього святкування у церковному календарі. Чи є якесь пояснення у Святому Письмі, чому Ісус Христос не залишився довше проповідувати, наприклад, а от знісся на небо? Очевидно, того, що Він відкрив для апостолів, було цілком достатньо, і це був не просто оптимум відкритого для людей, а саме те, що необхідно для спасіння. Про це, до речі, апостол Павло у своїх посланнях неодноразово нагадує, що Бог відкриває людині саме те і стільки, скільки їй потрібно для того, щоб спасатися. Власне, думка про спасіння людини, вона також і визначальною у сьогоднішнє святкування, свято Вознесіння Господнього. Адже Христос, єднаючись із людською природою, возноситься і таким чином обожує саму природу людини. Тобто наближає нас до Бога, робить нас богоподібними, говорячи богословською мовою. Але наше завдання не просто пам'ятати про це, але і в своєму духовному житті теж втілювати те, що Господь нам дарував. Тож, власне, що сьогодні повинні робити віряни, власне, яких правил слід дотримуватись в цей день і як зустріти це свято варто? Як і кожне велике церковне святкування, віруюча людина зустрічає молитвою. І, думаю, найбільш доречно буде закликати усіх тих, хто ходять у храми, тих, хто моляться спільно у храмі, почати свій день із відвідування Божественної літургії. Літургія – велике таїнство, під час якого ми маємо можливість причащатися тіла і крові Христових, центр духовного життя християнина, і найважливіші події саме так – прийнято відмічати.
Чого робити не можна категорично? Так, в народі люди, там, наприклад, знають, що не можна там сьогодні робити важку роботу, наприклад. Знаєте, ця заборона, вона, в принципі, стосується кожного свята, але заборона працювати у дні великих свят не пов'язана з тим, що не можна працювати, тому що не можна працювати, а з тим, що цей день, який має таке виняткове значення і в церковному вченні, і взагалі в історії християнства та й людства, потрібно присвятити своєму духовному життю. Ми часто дуже в суєті перебуваємо, а про духовність забуваємо. Тому ці великі церковні свята – це як своєрідні такі духовні маячки, які нас спонукають трошки до переорієнтації цінностей в нашому житті. Те, що я казала, що з приводу, от мене бабуся вчила, що сьогодні треба особливо багато молитися, бо небеса відкриті і Бог нас чує. І так, до речі, я знаю, так думаю, не тільки я, ну от якось я так з дитинства звикла. З чим це пов'язано? Чи справді от нас сьогодні Бог по-особливому чує? Бог чує людину завжди. Ми завжди перебуваємо в божественній присутності. І з якою б молитвою ми б не зверталися до Бога, завжди отримуємо відповідь. Справа в тому, що не завжди та відповідь така, як ми собі плануємо. Але ми Богові не можемо наказувати, як відреагувати на наші прохання, оскільки по своїй премудрості і промислу по відношенню до людини Бог подає те, що буде для людини корисним в духовному відношенні. От. Те, що в народі існують багато різних звичаїв, традиції, як тлумачити церковні свята, це не більше, ніж справді народні звичаї і традиції. В церковному вченні немає підстав для того, щоб думати, що сьогодні день, в який Бог якось по-особливому реагує, відповідає на наші молитви. Бог є любов, і ця любов незмінна по відношенню до людини. Тому і прийняття наших звертань до Бога, нашої молитви завжди залишається однаковим. Навіть у Священному Писанні Старого Завіту в Книзі Чисел, коли відбувається така своєрідна розмова між Богом і пророком Валаамом, то Валаам сумнівається, чи буде виконано те, що Бог йому повеліває, а у відповідь він чує голос: «Я Бог, я не змінююся. Хіба я сказав і не зробив? Тобто я не людина. Бог не людина, яка може сумніватися і якось по-різному ставитися в різних ситуаціях, а Бог завжди в силу своєї любові до людини ставиться однаково». Що ж, дякуємо вам дуже. Вітаємо всіх вірян зі святом. Вітаємо всіх. Я сподіваюся, що всі дослухаються до ваших сьогоднішніх порад, усі віряни, усі християни, власне, в такий величний для нас день. Вознесіння Христове сьогодні відзначають християни. Про історію та значення свята нам розказав священник архімандрит Лаврентій, благочинний Свято-Михайлівського Золотоверхового монастиря.